Важких хворих менше, але реанімації досі забиті вщент. На Кіровоградщині протягом минулого тижня кількість госпіталізацій пацієнтів з ковід-діагнозом скоротилась на 3%. Такі дані оприлюднили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині в ковідних лікарнях в умовах стаціонару лікується понад 3,5 сотні людей. Як повідомили ВОДА, пацієнтами з важким перебігом коронавірусної інфекції зайнято вже більше 44% ліжок. Загалом в області 79 реанімаційних ліжок саме в ковідних закладах, які надають лікування цим пацієнтам. З них 57 пацієнтів вже знаходяться в реанімаціях і 40 з них безпосередньо на апаратах штучних вентиляцій. Ситуація напружена.